19:00 на годиннику. Ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк. Далі у випуску розкажемо про головні події четверга, 13 серпня. На площі Ринок розпочалася акція солідарності із білоруським народом. Там є наш кореспондент Назар Онисько. Назар, вітаю, скільки там зібралось людей і що там зараз відбувається? Оля, вітання. Зараз на площі Ринок відбувається акція солідарності білоруському народу. Власне, організатори акції кажуть, що таким чином вони хочуть підтримати весь білоруський народ, оскільки ми самі мали революцію гідності, і вони не хочуть бути осторонь тих подій, які відбуваються в сусідній країні. Організатори стверджують, що вони не лізуть в геополітику. Зараз, станом на 7 вечора, тут перебуває близько 50 людей. Можливо, вже, як ми можемо бачити, їх стало більше. От. Люди тримають в руках плакати «Сябри, тримайтесь». Також вони носять символіку Білорусі. В даному випадку біло-червоні стрічки. Знову ж таки, хочу сказати, що на площі Ринок, на ратуші, вивісили герб Білорусі разом з червоно-білою стрічкою. Оля, тобі слово. Дякую, це був кореспондент Суспільного Назар Онисько. Нагадаю, у неділю 9 серпня у Білорусі відбулися президентські вибори. За попередніми результатами, чинний президент Олександр Лукашенко має більше 80% голосів. Його головна конкурентка Світлана Тихановська – майже 11%. Після цього у Білорусі розпочалися масові акції протесту. За перші 3 доби протестів, за даними МВС країни, затримали понад 6 тисяч людей. 10 серпня влада Білорусі підтвердила загибель одного чоловіка під час протестів у Мінську. Ось що відбувається у Білорусі сьогодні у 4-й день протестів. Наш випуск триває і далі ми розкажемо про таке. Першу частину вулиці Шевченка відкрили після ремонту. Ми прокладали нові водогони, колектори, всі мережі. І почалося, як би казав, закінчилося новими коліями. У дитячих садочках Львова від вересня впровадять сексуальне виховання. Що саме ми можемо їм розказати? Наприклад, є така штука, як правило трусиків. Це ті межі, за які не можна заходити нікому. Фотограф із Львівщини переміг у міжнародному проєкті. Він сфотографував електричку Львів-Мукачево. В якийсь момент засвітило яскраве сонце. І це сонце повністю яскраво-помаранчевим кольором засвітило все всередині. І я тут відчув, що це точно буде крутий кадр. У Львові після ремонту відкрили першу частину вулиці Шевченка. Там облаштували квазікільце, яке з'єднує вулиці Шевченка, Левандівську та Залізничну. Вночі нанесли основну частину дорожньої розмітки, до кінця тижня завершать повністю. Усі світлофори запрацюють там у вересні. На ремонт першої частини вулиці Шевченка витратили 90 мільйонів гривень. Ось так виглядає квазікільце Шевченка-Левандівська-Залізнична після реконструкції. Його облаштовували півроку. Сьогодні цю частину відкрили для проїзду транспорту. Ми прокладали нові водогони, колектори, всі мережі. І почалося, як би казав, закінчилося новими коліями. Це по новій технології безшумна трамвайна колія. Відповідно, контактна мережа нова замінилася, сучасне освітлення. І таким чином. Тут є порядка 180 дорожніх знаків. Також тут замінили тротуари та облаштували велодоріжки. Залишилось ще висадити дерева. На цій ділянці організований кільцевий рух, що збільшує пропускну здатність транспорту. Концепція дуже проста – рух по колу, і всі автомобілі мають рухатись по колу. Для того, щоб прискорити громадський транспорт, який перевозить значно більшу кількість людей, для нього є 2 контрсмуги – по Шевченка і по Левандівській. Всі інші рухаються по колу. Цим квазікільцем рух громадського транспорту прискорений приблизно, скорочена середня затримка в 7 разів і десь в 4 рази затримка середня для автомобілів. Загалом пропускна здатність збільшилась
на 70%. Так взагалі класно. Єдине, що, я думаю, водіям буде тяжко привикнути до такої кількості знаків і до такої системи руху, але, в принципі, взагалі круто. Відзавтра цією дорогою їздитимуть маршрутки номер 6А, 11 та 47. Натомість 49-та маршрутка тимчасово не їздитиме. Тим часом триває ремонт іншої ділянки на вулиці Шевченка. У липні ремонт розпочали на відрізку від церкви Анни до вулиці Ярослава Мудрого. Нижня частина від церкви Анни до Ярослава Мудрого завершені підготовчі роботи, тобто демонтоване дорожнє покриття, часткове покриття тротуарів, бордюри, опори зовнішнього освітлення. Це все, що входить в підготовчі роботи. Приступили до виконання робіт з реконструкції каналізаційної мережі. Замінюються труби підключень від будинків до вуличного колектора. Завершити другий етап ремонту Шевченка планує до кінця цього року. Ремонт вулиці Шевченка від церкви Анни до вулиці Ярослава Мудрого коштуватиме майже 49 мільйонів гривень. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів. За минулу добу на Львівщині виявили 166 нових випадків захворювання на коронавірус. Загалом в області підтвердили 11 474 випадки інфікування, з них 3101 пацієнт одужав, 314 померли. Про це повідомила керівниця міського штабу з протидії коронавірусу Галина Слічна. У холодильнику є майже 750 зразків біоматеріалу у черзі на ПЛР-дослідження. В Україні розпочалася вступна кампанія. Відсьогодні абітурієнти можуть подавати документи на вступ у вищі освітні заклади. Документи можна подавати двома способами – у своєму особистому кабінеті абітурієнта або ж принести документи у навчальний заклад. Подати оригінали документів вступники повинні до 31 серпня. До 5 вересня навчальні заклади вже мають зарахувати абітурієнтів на перший курс. Прохідний бал фактично 125 балів. Але він є в основному, так, більшість вузів. Але є, наприклад, 150 балів, прохідний бал на стоматологію, медуніверситетна спеціальна стоматологія, чи там 130 балів на іншу спеціальність. Тобто є різні спеціальності і є різні прохідні бали. Це треба просто почитати в правилах прийому. У дитячих садочках Львова впровадять сексуальне виховання. Планують розпочати це у вересні, згодом для учнів молодшої школи. Цього тижня у місті відбувся тренінг для вихователів, попереду ще дводенні навчання. Як батьки відгукуються про сексуальну освіту дошкільнят і де у Львові вже її впровадили, дивіться. Соломія Бойкович – мама п'ятирічної Юстини. Жінка каже, що зацікавлена у сексуальному вихованні дитини у дитячому садку. Я довіряю вихователям. Я знаю, що, власне, коли діти почують від кількох таких, знаєте, важливих для себе людей потрібну інформацію, це однозначно буде лише плюсом. Тому що ми звикли говорити про безпеку, як треба переходити на зелену світлу вулицю, але ми не звикли говорити про безпеку свого тіла. А це є неймовірно надзвичайно важливо, про це говорить безліч досліджень, і я лише всіма руками за це. У приватному садочку «Пташеня» уже 3 роки, як впровадили програму безпеки щодо попередження насильства над дітьми. Якщо ми говоримо про сексуальну освіту, вона йде для діток від 5 років. Що саме ми можемо їм розказати? Наприклад, є така штука, як правило трусиків. Це ті межі, за які не можна заходити нікому. І ми кажемо діткам, що тебе торкатись можуть лише, наприклад, твої батьки, і тільки, наприклад, там, по плечі, не знаю, за руку, за ніжку, ніяк в сфері, скажімо так, у межах трусиків. Анастасія Лужецька каже, що для підготовки занять і сексуального виховання використовували закордонні джерела інформації. Насправді в Україні як такої сексуальної освіти, щоб її викладали діткам дошкільного віку, як такої інформації немає. Ми все-таки беремо інформацію з закордонних джерел. Найбільше це є, наприклад, Рада Європи, яка написала таку класну книгу, як «Кіко та рука». От ми беремо все з закордонних джерел, якщо воно є англійською або іншими мовами, це все перекладаємо на українську. Загалом я за те, щоб таке виховання було обов'язкове, бо це суттєва складова частина людини, ну, дуже важлива. От, і треба це виховувати. Христина Шабат – ініціаторка впровадження сексуальної освіти у дитячих садках Львова. Вона спільно з фахівцями міського управління освіти організувала тренінги для вихователів. Вихователі мають
два дні тренінг, це 6 годин. Після того вони отримують методичні матеріали, де розписано там до кожного речення, що потрібно зробити робити з дітьми, як їм пояснювати там і так далі. Вони собі вибирають форму, чи це буде місяць безпеки, чи це буде щодня відбуватися, чи раз на тиждень, тобто як їм буде зручно. Впроваджувати сексуальне виховання у дитячих садках Львова планують у вересні цього року. Оксана Цихоляс, Володимир Стадник, новини на Суспільному, Львів. В понеділок у Львові розпочнуть знімати фільм за мотивами книги Андрія Кузьменка «Я, Побєда і Берлін». Це кіно про хлопця, який придбав своє перше авто під маркою «Побєда» і готовий мандрувати світом. На своїй машині разом із другом він вирушає до Берліну. У мандрівці із хлопцями станеться чимало пригод. У Львові зніматимуть лише частину фільму, це триватиме 10 днів. Зйомки відбудуться також у Києві та Карпатах. Через знімальний процес перекриватимуть частину вулиць, серед них Стрийську, Соборну, Глінки, Самчука та Таманську. Тизер фільму презентують в кінці цього року. В межах цих зйомок будуть певні ситуативні перекриття вулиць. Тобто мова йде про такі більш масштабніші вулиці, як Стрийська, а так само і менші вулиці Глінки, та, тобто де не так часто автомобілі проїжджають. Не буде призупинятися на час зйомок на повній основі рух громадського транспорту, буде власне ситуативне перекриття. Хотілося б дуже розуміння і підтримки мешканців, які знаходяться на вулиці Менделєєва. Ми будемо відігрувати дуже велику там сцену і надіємося, що вони і допоможуть, і будуть іти нам на зустріч, а також на вулиці Академіка Богомольця і на вулиці Таманській. Адже там надзвичайно великий паркінг, і ми розуміємо, що ми можемо шкодити якимось чином мешканцям, але хочемо знайти певний компроміс. Світлина із електрички Львів-Мукачево перемогла у міжнародному фотопроєкті National Geographic на тему «Світовий громадський транспорт». Її зробив фотограф із Нового Роздолу Артур Абрамів. Секретами успішного кадру Артур поділився із нашою Іванкою Досько. Вона продовжить. Ось, як одна дівчина тут з краю читає книжки. І тут в якийсь момент, ми їдучи серед Карпат, а там такі колія, так якби вона вигинається, і так теж весело в загальному, то в якийсь момент засвітило яскраве сонце. І це сонце повністю яскраво-помаранчевим кольором засвітило все всередині. І я тут відчув, що це точно буде крутий кадр. Артур Абрамів – фотограф та художник з Нового Роздолу. Розповідає про своє фото, яке перемогло в міжнародному фотопроєкті National Geographic. Це світлина з електрички Львів-Мукачево, а це частина колекції фотоапаратів Артура. Їх у нього 11. Це є Hasselblad – один з найкращих фотоапаратів у світі. Саме на цей апарат свого часу Ніл Армстронг та вся місія Аполло знімали вид з місяця на землю або просто місячні фотографії. Це тому він власне є унікальним. Також на нього знімають найбільші професіонали світу, оскільки він дає унікальний кольоровий діапазон. Я, наприклад, знімаю на плівку, оскільки плівка до сих пір залишається одною з найліпших видів носії. Це одна з його улюблених камер. Митець розповідає, що цей зразок був проривом у світі фотоапаратів, оскільки тут вперше використали вертикальний затвор замість горизонтального, що допомагає швидше зловити кадр. Механічно він ідентичний до легендарного фотоапарату Contax, на яким користувався геніальний фотограф Роберт Каппа. Особливо його фотографії є цінними в світі журналістики і взагалі в світі історії, тому що він разом з цим фотоапаратом, тобто Contax-ом, це прототип Contax-у, висаджувався на пляжі Нормандії разом з американськими військовими. І він зафільмував всю цю історію. Митець розповідає, що шукає натхнення у природі. Часто буває у горах, подорожує разом з дружиною. Наприклад, приїжджаємо в гори і потрібно чи якийсь рекламний продукт, наприклад, фотографувати, то досить багато часу на це потрібно виділити. Або ж буває так, що ми всі сидимо, відпочиваємо, спілкуємося, або ж ми двоє просто в горах спілкуємося. І в один момент щось Артур побачив, стає, зразу біжить фотографувати. Інколи навіть сама фотографія може забрати доволі багато часу, інколи навіть цілу годину може тривати.
Артур почав фотографувати ще у дитинстві. Спочатку асистував батькові, він теж фотограф. Пізніше у нього з'явилась камера і з цього моменту почав ловити кадри. Артур Абрамов ділиться секретом, як зробити успішний кадр на даху суспільного телебачення. Спочатку фотограф оцінює краєвид. Звернемо увагу на саму ратушу. І так, ратуша. Бачимо цирк, бачимо костел Єлизавети. І так, виставляємо ратушу прямо не в центрі. Так, мінімально зачіпаючи вежу корняту. Так. Ось кадр є. Пізніше розповідає, як готується до кадру. Забагато. Одна 250 і діафрагма 8 або 7. Не появляється. Момент істини. Іван Кадусько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. Це всі новини на цю мить. Важливо для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Дочекайтесь.